Кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі. А ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги. Підвищення пенсійного віку, скорочення кількості держслужбовців, скасування спрощенки і відкриття земельного ринку – такі умови подальшої співпраці з МВФ. Проект меморандуму передбачає 12 структурних маяків, 7 із яких – нові. Зокрема, стосовно пенсійної реформи, МВФ вимагає від українського уряду поступового підвищення пенсійного віку для чоловіків на 4 місяці щороку, починаючи із липня 2017-го, а для жінок – на 6 місяців після 2021 року, до тих пір, поки для обох пенсійний вік не сягне 63 років. А станеться це не пізніше 2027 року. Обмеження розрахунків готівкою 50 тисяч на добу навряд чи збільшить доходи бюджету і вгамує тіньову економіку, бо українці не мають довіри до банківської системи. В умовах банкопаду купувати квартиру через фінустанови стає ризиковано. Обмеження ще більше поширить корупцію і ухиляння від сплати податків, переконують експерти. Зведення нового столичного мікрорайону Позняки 4А завершив у 2016 році столичний холдинг «Київміськбуд». Тут здані в експлуатацію всі 6 будинків. В новому житловому комплексі залишилося обмаль квартир, тож якщо вам потрібне однокімнатне помешкання площею близько 50 квадратів, є сенс завітати на Позняки 4. Будинки отримали поштові адреси, тому інвестори, підписавши договіри з ЖЕКом, зможуть починати ремонт. Ось, наприклад, 50-28 квадратних метрів, 9 квадратів пол, ванна кімната, район 6 квадратних метрів, велика світла кімната 20 квадратних метрів і кухня 11 з виходом на лоджію. В одному з будинків комплексу відкрито шоурум, де можна запозичити цікаві ідеї для ремонту і обмеблювання свого майбутнього житла. Зеркала – це апріорі одразу були. Тобто вони були присутствувати, повинні були бути в інтер'єрі. Але для того, щоб не було скучно і щоб підтримати наш спін-лофт, ми використовували такі от декоративні елементи. Близько 20% таку знижку на житло в комплексі на Позняках 4А можна отримати згідно з програмою лояльності – розпродаж літньої колекції, яка продовжує діяти у «Київміськбуді». Кредит готівкою від «Ідея банку» має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі. А ще отримати кредитні канікули. «Ідея банк». Один кредит, три переваги.